Навколо вибухи ворожих снарядів, та вони не звертають на це уваги. Хто ранений? Синок, іди. Синок. Погнали, погнали. Дід, не закривай його, пойдем. Що там? Без суєти, машина бронірована, зараз вийшли. Да. Екіпаж поліцейських «Білий Янгол» продовжує евакуювати мирних жителів Мар'їнки на Донеччині. Рашисти зараз нещадно обстрілюють цей населений пункт. Хазяєва! Давай виходи на евакуацію, дід! Робота поліцейських ускладнена ще й тим, що нерідко серед людей, яких доводиться вивозити, є постраждалі від ворожих атак. Пойдем! Нога пробита! Погнали! Віталіч, здай назад, он ранен! Декому екіпаж надає першу домедичну допомогу просто під час руху автомобіля. А ну, ногу вище. Поліцейські закликають жителів Донеччини на лінії фронту не втрачати час і виїжджати негайно, адже будь-яке зволікання може коштувати життя. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Ну тут осталось мать, муж, осталось.